17 людей загинуло внаслідок пожежі на складі фейерверків в Індії. Полум'я спалахнуло в підвалі, а коли перекинулися на всю будівлю, працівники вже не могли вибратися з неї, адже вихід був лише один на першому поверсі. Урятувалися троє. Ті, хто вистрибнув з третього поверху на складі, пакували піротехніку, виготовлену в Китаї. Поліція розпочала розслідування проти власника підприємства.